Шаленими темпами в Україні зростають ціни на продукти харчування. М'ясо, молоко, фрукти та практично все здорожчало у рази. Інфляція у 8%, яку прогнозували в уряді при формуванні бюджету минулоріч, так от цей бар'єр здолали між серпнем та вереснем, а попереду ще 2,5 місяці. Прогноз був всього лише 8,1% або по-іншому індекс споживчих цін 108,1%. Це вже 9,9, це по нашій області, по країні 10,2. Тобто цей бар'єр перейдений. Що ж, конкретно про продуктовий кошик. Абсолютними рекордсменами у здорожчанні протягом 9 поточних місяців у порівнянні до грудня минулого року виявилися фрукти. 132% індекс зростання. На другому місці м'ясо – 124% та овочі – 112%. Якщо конкретно розібрати по компонентах, то найдорожчими серед фруктів стали яблука. Ціна зросла на 70%. Серед м'яса найбільше здорожчала свинина – 40,3%. Однак курятина, яка завжди була альтернативою між яловичиною та свининою, далеко не втекла, майже 33%, і сьогодні коштує майже 100 гривень. Що ж відбувається із так званим овочевим набором, пояснюють у статистиці. Морква на 68,3%, буряк зріс на 58,5%, капуста на 48,1%, цибуля ріпчаста на 46% і картопля 32,8%. Оце те, що називається борщовий набір. Якщо до нього ще додати м'ясо, то тепер абсолютно зрозуміло, що це середньо там 124 було, тут 112, це в середньому десь і компоненти, які на то десь як мінімум на 35%. Піднялися ціни на молоко, сири приблизно 11%. Кондитерські вироби, безалкогольні напої – близько 7%. Щоквартально дорожчають тютюнові вироби. У цілому за 9 місяців зростання на 33%. І тим часом зростання мінімальної зарплати – 0,0%. Зарплати єлі хватає, на то би прожити місяць. Ціни європейські, а зарплати залишилися ті, які були. Які причини такому зросту ужгородці вважають? Долар, девальвація. Однак, якщо прослідковувати, то суттєвого зросту долара не відбулось, та й здорожчали в основному не імпортні продукти. На це питання важко відповісти навіть експертам. Зрозуміло, овочі, фрукти, до прикладу, мала урожайність, свинина, чума африканська. А от курятина. Експерти кажуть, об'єктивної причини немає. Однак варто сказати, по росту ціни за 9 місяців Закарпаття у 5 кращих тих, у кого найменший індекс. Тобто у нас ще не найгірша ситуація. У статистиці розповідають, моніторять ринки, магазини, супермаркети 3 міст – Ужгород, Мукачево, Хуст. І навіть у містах є різниця цін. Зокрема, ціни у мукачівських супермаркетах на порядок вищі від ужгородських. А все тому, що у Мукачеві нема конкуренції, а відтак вибору. А якщо відносно мережі супермаркетів, то в Ужгороді, швидше всього, конкуренція значно вища між супермаркетами. І тому, в принципі, ці акційні різні мероприємства відбуваються. В Ужгороді ж низка різноманітних супермаркетів, і навіть між ними різниця у цінах буває у 5 та навіть 10 гривень. Різні супермаркети, різні ціни, акційні пропозиції, накопичувальні, бонусні картки. Питаємо жителів, як економлять та як виживають. Дуже багато в чому, і ходимо на літо, беремо відпуск, йдемо на заробітки, а багато в чому відмовляємося собі. Чому ми не можемо самі якось? Ми ж такі робітні люди, розумієте? Ми слов'яні, ми хороші люди, а ми залежні від когось весь час. Експерти кажуть, так званої дефляції поки не передбачається. А якщо ціни ростимуть темпами серпня-вересня у місяць на 2%, то індекс споживчих цін досягне збільшення 12%. Купив я на ринку дрібну картоплинку і жменьку капусти, і тоненьку морквинку. Приніс те додому, крізь вітер і дощ, гукаю до жінки, вставай, вари борщ. Та глянула з віром на мою покупку. А щоб ти сказився, та вхопила ступку. Я все це на лобі тобі потрощу, нехай екстрасенс з того зварить борщу.